Я знімаю відео. Це моя нова група, група 6. Як вас звати? Скажіть, як вас звати? О, як вас звати? Як вас звати? Добре, як вас звати? Як вас звати? Як вас звати? Як вас звати? А як вас звати? Ми сьогодні другий день, як почали займатися, вони вже знають, як їх звати. Ми йдемо гуляти, гуляли по парку. Тепер йдемо до оперного театру, а потім підемо дивитись на Харківську річку. Дуже веселі дівчата. Роблять селфі. Як справи? Як справи? А як справи? Як справи? Нормально. Нормально? Як справи? Як справи? Дякую, добре. Дякую, добре. Справи добре. Звичайно, перший раз у центрі, хочеться фото-відео зробити. Студенти, дивіться, це їдальня, каша маслом. Тут страви української кухні. Це для квізини крендєн. Для пляду для квізини крендєн, для ба. Зараз вас трохи. Так, ми прийшли на площу. Дівчата чомусь соромляться. Це відео я знімаю. Біля музею. І думаємо, що робити далі. Чи йти гуляти, чи додому, чи йти до парку. Може, до річки. А нам не холодно. Нам ніяк не. Ну, ми вирішили пойти посмотреть монастир. Тому що там студенти ніколи не були. И посмотрим, что же там. Так, мы зашли в монастырь. Студенты первый раз. Им хочется снять видео. Но девочки покрыли голову по моей просьбе. Посмотрим, что же там дальше. Ну, так мы решили зайти в середину. Ну, смотрим в церкви. Вирішив поставити свічки. Вийшли трохи прогулятися по території монастиря. Але дівчата щось сперечаються дуже голосно. Так, ми закінчимо нашу першу прогулянку містом Харкова. Comment dire en ukrainien au revoir? До побачення. До побачення. Пока. Пока. До побачення. Пока.